Правозахисники збирають докази нелюдських звірств росіян. Лише на Київщині вже встигли зафіксувати понад 1000 отаких звірств. І документатори фільмують свідчення очевидців на відео і таким чином зберігають пам'ять про страшні історії, які люди пережили під час окупації. Ми провели один день з фахівцями і покажемо, як збираються найцінніші докази військових злочинів РФ. Давайте дивитися. Це був єдиний дитячий садочок у селі Озера, що на Київщині. У ньому окупанти облаштували собі штаб. Поміж гойдалок паркували техніку. Самі жили у підвалі. Спали ці виродки на рожевій дитячій спальній білизні, яку нахабно постягували з ліжечок і встелили підлогу холодної пивниці. Але перед цим абсолютно мирний об'єкт обстріляли. Тут він не один був. Одне попадання, що спричинило руйнування тієї частини, і друге прямо у приміщення. Приріст снаряду знищив половину садочка. Одна стіна завалилася, решта потріскалася та похилилася. Даху фактично немає. Влучання з великою вірогідністю артилерійського снаряду, яке призвело до руйнування. І річ іде про заклад освіти, це дитячий садочок. Відповідно до Римського статуту це є воєнним злочином. В першу чергу ми зробимо фото-відеофіксацію того, що відбулося. Опитаємо свідків події безпосередньо. Святослав документує військові злочини росіян по всій Київській області. Зізнається, працювати складно. Одного разу довелося фіксувати загибель друга дитинства. Автомобіль, у якому його товариш разом із дружиною та донечкою намагалися евакуюватися з Гостомеля, загарбники розстріляли. Дивом вижила лише дитина. Це мені потрапило от як один із епізодів для фіксації. І вже знайомлячись з самим текстом епізоду, самим свідчення, я зрозумів, про кого йде ймовірно річ, почав намагатись знайти контакти, щоб вийти на зв'язок з спільними знайомими. Хотілося б спростування, та я розумів, що реальність трошки інша. Але Святослав розуміє, докази про жахливе звірства путінських посіпак необхідно зберегти. Від початку окупації Київщини правозахисники відстежували офіційні повідомлення про воєнні злочини росіян онлайн. Тепер виїжджають на місця для фіксації. Святослав із колегою Наталією вже об'їхали понад сотню деокупованих населених пунктів. Їм доводиться слухати страшні історії про смерть та знущання, які жертви часто хотіли просто стерти з пам'яті. Дідько у них там чеченець старший був, то він зі мною бесіди проводив. Два рази угрожав, що, щоб типу, мене відвели пристрілити. На третій він дає ПМ своєму младшому, щоб тот пішов мене за Покровським типу, пристрілив. Хорошо, що їм дали бой і почали сигнальні ракети армійські зелені вистрілювати по всьому. Я тут влюкся, хорошо. Волонтер-парамедик Ігор просить не показувати своє обличчя, бо й досі боїться помсти, але розповідає, як йому пощастило втекти від смерті, коли росіяни вже вели його на розстріл у Гостомелі. Потім усю окупацію фельдшер за фахом переховувався і як міг допомагав вижити пораненим та хворим односельцям. Його історію правозахисники розбирають до деталей. Свідчення записують на відео. Виконуємо первинну функцію збору і обробки інформації і потім відповідно передаємо їх юристам для подальшого формування справ і до органів слідчих для розслідувань. Є спеціальний софт, на якому фіксується мапа з усіма цими злочинами. Тобто в нас є статистичні дані, як і по типізації подій, тобто так і по жертвам окремо по регіонам. Правозахисники і волонтери працюють на території усієї України і вже встигли внести в спільну базу 11 тисяч військових злочинів росіян. Та, на жаль, це лише початок складного шляху. Ми маємо досвід Чечні, який зафіксував багато воєнних злочинів, але ніякої відповідальності за ці злочини ніхто не поніс. Україна має намір зробити фіксацію воєнних злочинів для того, щоб вони спрацювали в міжнародному кримінальному суді, в ООН, в Європейському суді з прав людини, і винні понесли покарання. Документатори просять людей
людей допомагати і не боятися говорити про жах, який довелося пережити. Фіксувати руїни, які по собі залишали окупанти. Адже в майбутньому ця інформація стане підставою та доказом у показових міжнародних судах, аби російські убивці та вандали заплатили за скоєне. Олена Ровенчук, Кирило Шапарь, телеканал «Київ».